Майдан в Росії буде. Путін не зможе тримати свою владу на крові людей. Це проти природньо. Проти людей, проти Бога і проти всього на світі. Я все, що можу зробити, це показати своїм прикладом, що Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, так? Да? От вам моє останнє слово. Всім добре видно? А тепер перекладач, перекладіть, будь ласка, мій останній жест. Абсолютно замечання за некоректне поведіння. Останнє слово не перебивається. Читайте. Ваша честь. По просьбі Надіжди Вікторовна.